За підвищення Тоні. За Тоні. За Тоні. Слідувати за мрією – це як грати в азартні ігри. Що ти робиш? Господи. Вийди звідси. Звісно. Нумо. У певний момент потрібно бути готовим поставити на кіно все, що маєш. Ти розумієш, я через тебе втратив роботу. На моєму місці будь-хто би так чинив. Молодець. Тоні. Водночас треба переконатися, що ти не женешся за ілюзією. Тоні, ти пишеш картини і нічого мені не сказав? Ти маєш цим займатися професійно, ну хоча б спробувати. Ти серйозно? У тебе талант. Чому ці картини усе ще тут? Віднеси їх у підвал. Ну або викинь. Як це викинути? Вони тобі заважають? Елізабета рада організувати твою першу персональну виставку. Ти задоволений? Вам така важлива ваша кар'єра художника? Важливіше за усе інше? Ми хочемо зробити вам пропозицію. І не говори нікому про те, що сталося. Ситуація справді кепська.